Недобудова, старі будиночки, занедбана територія – ось так виглядає табір «Мрія» у селі Лісарня на Мукачівщині, який вже кілька років не функціонує, хоча колись був найулюбленішим місцем відпочинку для школярів району. На жаль, санаторій комунальної власності міста дуже в занедбаному стані – це «Мрія», мені здається, «Мрія». Але він не працює. Він не працюючий, він розвалений повністю. 420 тисяч гривень у 2016 році було виділено на придбання путівок для дітей пільгових категорій та 21 тисяча гривень на функціонування літнього мовного табору. Оздоровлено 76 дітей в табору відпочинку «Альбатрос», це Миколаївська область, і в нас в санаторії «Карпати» ще 31 путівка була виділена, тобто 31 дитина була також там оздоровлена. І за протягом 14 днів в нас відпочивало в мовному таборі 100 дітей району. Також за кошти обласного бюджету забезпечили оздоровленням відпочинком 33 дитини. 794 тисячі гривень – така сума потрібна для оздоровлення дітей Мукачівщини у 2017 році. Плануємо мовні табори. Більш того, ми спілкувались з американський фонд відродження, направив волонтерів по всій країні. В нас також є представники, і вони планують свої якісь такі табори робити. Вони також мовні. І от ми пропонували це зробити в цьому році в Клічанові. Можемо оздоровити дітей в санаторії «Карпати». Є в нас водограй, білочка. По кількості оздоровлення дітей за 2016 рік найвищі показники у Свалявському районі – 1700 чоловік, у Жгородському районі – 1526 чоловік та місті Хуст – 1486 осіб. Найпопулярніше серед молоді – пришкільні табори, а останні кілька років – з мовним нахилом. Навчатися вільно розмовляти англійською мовою. Кожного дня ми вивчали якісь вірші і пісні на англійській мові. Знайомитися з новими друзями, грати в ігри. Це дуже цікаво і захоплююче, тому що я можу спілкуватися зі своїми друзями навіть влітку. Крім волонтерів із Канади, цього року планують долучити до мовного табору і старшокласників у якості асистентів. Дуже корисно для наших дітей, допомагає їм освоїти знання англійської мови. Це будуть ігри, якісь розвиваючі, цікаві для дітей, які заохочать їх до навчання англійської мови. 6 годин з 9 до 13 протягом 3 тижнів на початку червня з гарячим обідом школярі у групах по 15-18 чоловік відвідуватимуть мовний табір. Як сказали, нам головне розвинути фо сіз, чотири букви сі. Перше сі – це communication, спілкування. Друга сі – це collaboration, це співпраця і робота в командах. Третє сі – це critical thinking, це критичне мислення. І четверте сі – це creativity, це творчість, розвиток творчості. Минулого року плата батьків за харчування у таборі була символічною – 150 гривень. На цей рік ціна поки ще не встановлена. Якщо того року в нас мовні табори з діточками налічували, їх відвідали 180 дітей, то цього року планується 50%, а це 400 дітей. Це плануємо у загальному залучити до 50% наших дітей. Плануємо кошти у розмірі 325 тисяч на це залучити. Для порівняння, у 2016 році видатки на оздоровлення 32% дітей міста, а це близько 1500 осіб, склали 651 тисячу 237 гривень. У тому числі на пришкільні табори – 498 тисяч гривень. На харчування школярів у минулому році виділяли 11 гривень на одного, а у 2017 році – на рівні 12 гривень. Оздоровлення пільгових категорій дітей, які раніше фінансувалися за рахунок держави, з цього року оформляється через Управління праці та соціального захисту населення і передбачає батьківську плату у розмірі 20%. Категорії дітей, які мають право на оздоровлення у таборах оздоровчих, то молода гвардія, це на базі табору в Одесі, і Артек, теж на базі в Києві, там на базі Пуща Водиця санаторій. Які діти мають право? Діти-сироти мають право, діти
діти позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди, діти з багатодітних сімей, діти з малозабезпечених сімей і діти, які перебувають на диспансерному обліку. Ну і для талановитих та вдарованих дітей теж передбачено такі путівки. На оздоровлення та літній відпочинок бергівських дітей з міського бюджету виділили цьогоріч 200 тисяч гривень. За кошти платників податків міста 50 дітей відправлять умовні табори. 40 дітей відпочиватимуть в оздоровчому таборі. Оздоровчий табір «Водограй». Ми плануємо цього року оздоровити дітей. Це діти-сироти, діти-інваліди, діти з багатодійних сімей, ті нужденні, які найбільш потребують, щоб мали можливість оздоровитися. В майбутньому бергівських дітей планують оздоровлювати в рідному місті. Наступного року тут мають завершити будівництво та реконструкцію нового табору відпочинку. Його назва, згідно зі статутом, комунальний заклад Бергівського оздоровчого туристичного табору імені Жігмонда Перені. Роботи почалися тут у 2016 році. Це йде за рахунок як міської ради, так і за рахунок міст-побратимів, які допомагають нам в побудові цього, скажімо, реконструкції побудові цього оздоровчого табора. А в цьому замку буде розташований адмінкорпус оздоровчого табору. Колись це був мисливський будинок самого графа Жігмонда Перені, де він проживав під час полювання. Ремонтні роботи у будівлі фактично завершені, а на подвір'ї біля адмінбудівлі збудують два будиночки, в яких і будуть проживати діти. Буде побудовано тут будиночок дерев'яний і коло нього так само другий будиночок на 100-150 квадратів. Один будиночок буде, один для хлопчиків, другий для дівочок буде. Десь в одну зміну зможемо приймати коло 60 дітей. Тож вже наступного літа діти Бергова будуть відпочивати і оздоровлюватися в новому сучасному таборі. Підсумовуючи трохи цифр. У 2016 році використано бюджетних коштів на оздоровлення майже 10 700 дітей. В загальному по Закарпатській області понад 10 773 тисячі гривень, а це 99,2% від запланованих обсягів. Лідери минулого року – Тячівщина – 988,4 тисячі гривень та місто Мукачево – понад 824 тисячі гривень. За кількістю оздоровлених дітей – найвищі показники в Свалявському районі – 1700 чоловік, Ужгородщина – 1526 чоловік та місто Хуст – 1486 осіб. У 2017 році обсяги видатків на оздоровлення та відпочинок дітей, які здійснюються з місцевих бюджетів, в цілому по Закарпаттю збільшено на майже 4 млн 803 тисячі гривень. Загальна сума, яких по області складає 15 мільйонів 576 тисяч 100 гривень. На оздоровлення 9 810 дітей, що на 1008 чоловік менше, ніж у 2016 році. Найвищий показник видатків на оздоровлення та відпочинок дітей на Закарпатті у Тячівському районі – це 989 тисяч гривень, що відповідає рівню попереднього року. По всім іншим районам області рівень видатків не на значні суми збільшився, крім Ужгородського району та міста Мукачево. Варто додати, взагалі не передбачено бюджетних коштів на оздоровлення та відпочинок дітей в 2017 році у бюджетах 7 районів області, а саме Берегівському, Великоберезнянському, Виноградівському, Воловецькому, Качівському, Свалявському та Хуському районах. Найбільше планується оздоровити дітей за рахунок коштів місцевих бюджетів у 2017 році в Перечинському районі – це 1430 чоловік, та місто Хуст – 1407 осіб.